У Хусті відкрили ретроспективну виставку Івана Гайду з нагоди 100-річчя від дня його народження. Понад 60 полотен з десяток фотографій з життя автора можна побачити у місцевій галереї до середини березня. Присвячена 100-річчю Василя Івановича Гайдуя, одного з старших наставників, які так само стояли біля витоків творчого об'єднання «Митець Верховина». Козаяк – дата юбілейна. Роботи представлені різножанрові, у жанрах натюрморту, в жанрах пейзажу. Є в нас представлений жанр іконопису, копії, фактично виконані майстром того періоду. Фактично, більшість із глядачів знайомі з творчістю, бо так чи інакше в різні періоди виставлялися роботи. Зібрав і презентував твори відомого в краї художника його син пан Ласло, який успадкував від батька не лише унікальну колекцію робіт, а й талант та мистецький хист. Він народився 19 числа минулого століття. Тепер якраз вчора був ювілей 100 років з дня народження. Я 2 роки тому зробив маленьку виставку, був «Митець Верховина». А потім вирішив, що треба зробити в музеї нормальну виставку. І, як бачите, мені це вдало. Ласло Іванович каже, що це третя виставка батьківських робіт, яку він організував у пам'ять Гайду старшого. За життя той мав на рахунку чимало виставок, далеко не одну персональну, і був учасником багаточисельних пленерів. Говорю я про його життя. Він із села Іза, Хуського району. Там народився. Він був у сім'ї один, котрий закінчив гімназію. При чехах, мадярах вчився в гімназії. Потім у 39-му році поступив, був у Пражську академію художників. І всього 3 місяці вчив у Пражі. Але потім була учительська семінарія в Ужгороді. Там Йосиф Йосифович Бокшай вчив його. Малюнку. З біографії автора. Іван Гайду обрав собі за професію вчительство. Був першим, хто на той час отримав почесне звання «Народний вчитель». Працював і в тутешньому кінотеатрі, де малював кіноафіші. Ще був затятим мисливцем, практично все доросле життя прожив у місті над Тисою, де працював і творив. Власне, представлені на вернісажі роботи були виконані автором у різні періоди. Представлені акварельні роботи, замальовки, так, які виконувалися чи на пленерах, чи з натури, так. Переважно це є фактично роботи самодіяльного художника. Діти батька, а колеги друга пам'ятають, як завжди, зайнятого чоловіка та талановитого творця. 1995 рік став останнім у біографії Івана Гайду. Однак пам'ять про митця досі жива. Рідні кажуть, він житиме й надалі у кожному своєму доробку. По-перше, що ми його дуже любили, він дуже хороша людина був. І я дуже вдячна братові, що він зумів зорганізувати таку виставку. Це є місце, де батько виріс, жив. І його дуже багато людей знали і поважають. І тепер я приїжджаю, вони згадують батька. Він дуже був такий комунікабельний, він з усіми міг знайти спільну мову. Людина життєрадісна. Він був і він от від природи мав такий дар.